У Росії скасували нульовий проміл. Тепер водіїв там вважатимуть п'яними тільки у разі, якщо виявлять більше як 0,16 міліграма алкоголю на літр повітря. Раніше ця цифра була на 0,01 меншою, тож автолюбителі зможуть без остраху пити квас, кефір та ліки. Такі зміни запровадили через можливу похибку алкотестерів. Така норма вже діяла в Росії до 2010 року.